Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні! Доброго дня, героям слава! Отже, сьогодні ми очікуємо візит трьох європейських лідерів – Олафа Шольца, Еммануеля Макрона і Маріо Драгі. Принаймні так пише видання Financial Times. Як ви думаєте, це візит заради візиту, чи все-таки будуть прийняті якісь важливі рішення? Ну, звичайно, що такі візити, вони плануються тривалий час, і потрібно сказати, що такого статусу, тобто Німеччина, Франція, Італія, візити, вони все ж таки є нерядовими. Напередодні рішення про надання Україні статусу кандидата на членство до Європейського Союзу, такі візити є знаковими, вони є, звичайно, показовими з одного боку. І вже в попередніх заявах Макрон проговорився, що це рішення буде позитивне під час його перебування в Румунії. Отже, десь такі візити робляться з гарними новинами зазвичай, і тому ми очікуємо, що такі самі гарні новини будуть і під час їхнього перебування в Києві. Водночас треба розуміти, що такими ж візитами і вирішуються і інші проблеми, їхні вже внутріполітичні, тому що у Франції вибори, другий тур, і в Німеччині їхня партія Шольца втрачає різко свою популярність, втрачає рейтинги, і тому можна сказати, що ті самі проблеми в Італії, тобто можна сказати, що сьогодні, от можливо вперше ми можемо говорити, що європейські лідери хочуть набути собі популярності завдяки тому, що вони продемонструють підтримку Україні, і завдяки тому, що вони стоятимуть поряд з президентом України. Тобто за рахунок цього вони хочуть збільшити свою медійну популярність у себе на батьківщинах. Отже, це є питання України в тому числі, і тому і ми, українська сторона, можемо дати також і для цих європейських лідерів не менше, аніж їхня задекларована підтримка нам. Вчора відбулась зустріч в форматі «Рамштайн-3», і, власне, за підсумками цієї зустрічі міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що США готові підтримувати Україну стільки, скільки це буде потрібно, і до цього ще будуть долучати і інші країни. А що нам ще потрібно? Якої зброї нам не вистачає? Ну, звичайно, що номенклатура озброєнь була раніше заявлена, в тому числі і в Офісі Президента. І, на жаль, ми можемо констатувати, що за результатами цього засідання «Рамштайн» вся зброя в найкоротші терміни до нас не буде поставлена. Однак, відбувається зараз перелам, і ми бачимо, як все більше країн долучаються до постачання нам зброї, хоча і не в тих об'ємах, але все ж таки це крок за кроком, ми прямуємо в тому напрямку. І, зокрема, це стосується і гаубиць, і це стосується і артилерійських систем, зокрема і хаймерси, тобто кілька одиниць в додаток до попередніх чотирьох буде постачати Сполучені Штати. Є запевняння вже нарешті від Німеччини, тобто їхні ракетні системи Марс-2 будуть також постачати. Канада ремонтує нам стволи, тобто для нашої артилерії, тому що в попередній партії зі 100 штук вже за такого інтенсивного ведення бойових дій просто банально зношуються стволи, тобто це є ствольна артилерія. І Словаччина постачатиме для нас вертольоти згідно цих запевнень. Тобто можна сказати, що навколо України, навколо нашої війни все ж таки формується вже нова коаліція, більш широка, на підтримку України, яка і прямо зараз відпрацьовуються механізми взаємодії між різними країнами, коли з різних країн по кілька одиниць заразом формуються от саме ті поставки, які нам потрібні. А я нагадаю, що ми повинні продовжувати вимагати, і сьогодні це є питанням номер один, ракетні системи залпового вогню, які можуть уражати тили противника на 40-50 і більше кілометрів, тобто їхні тилові бази. І, звичайно, що ствольна артилерія.
Ну от секретар РНБО Олексій Резнік, Олексій Данілов теж зазначив, що не вистачає нам озброєння, але навіть маючи те озброєння, яке зараз в нас є, ми готові контрнаступати. В яких напрямках ми готові це робити? Ну, ми бачимо, що на Херсонському напрямку ведеться закріплення. Тобто ми ще не готові говорити там про повноцінний контрнаступ, але це вже є цілком конкретні контрнаступальні дії. Це є закріплення наших позицій нових вже по всій лінії фронту. Ближче підійшли до Херсону там 15 кілометрів, деяких точках 10 кілометрів. Тобто це є окремі позиції. І вже можна говорити, що є всі передумови, щоб оголошення того, що кажуть росіяни, Херсонська Народна Республіка, чи якісь референдуми проводити, ну це вже стане неможливо, якщо українська армія буде на підступах до цього міста. І зараз вже є питання, чи зможуть завтра втримати росіяни ту всю перемогу, яку вони так помпезно анонсували, в тому числі в самій Росії. Але ще є один цікавий напрямок, це захід від Ізюма, коли якраз буквально за минулу добу наші війська просто вклинились, а я нагадаю, що це є найпотужніше угрупування, яке сформувала Росія саме для атаки на Донецьку і Луганську області. І от навіть без західного озброєння наші збройні сили просто влаштували, ну, дійсно несподіванку для росіян, коли до їхніх штабів, до їхніх логістичних центрів фактично відбулося вклинення. І вже зараз вони змушені вже думати не про свій контрнаступ на Краматорськ, Слов'янськ, Краматорськ, а вже про перекидання резервів. Зокрема, ми бачимо від з Лиманського напряму були забрані батальйони тактичні групи, якраз для підсилення вже, власне кажучи, Ізюму і тих сил, які знаходяться в межах цього міста Харківської області. Пане Сергію, телеканал CNN в ефірі озвучив три сценарії розвитку війни в Україні. Журналісти зібрали думки західних лідерів та політиків. Так, одні припускають, що Росія продовжить досягати дрібних успіхів на Донбасі, другі, що фронт зупиниться на роки, а от треті думають, що Путін оголосить про досягнення якихось псевдоцілей та спробує завершити бойові дії. На вашу думку, які можуть бути сценарії і як ви взагалі оцінюєте думку західних експертів? Я думаю, що все ж таки в цьому дослідженні представлені не всі думки, тому що як і на початку року, так і зараз не врахована позиція, коли наші збройні сили перейдуть в контратаку і зможуть провести ефективні контрнаступальні дії. І це є четвертий варіант, який чомусь не представлений от в вказаному дослідженні. Отже, ми бачимо спробу підготувати громадську думку про те, що знову ж таки з позиції Росії. Коли Путін піде на якісь окремі поступки, чи більші, чи буде інша конфігурація, але от лютий цього року довів, Україна і українські збройні сили є потужним гравцем, який фактично ламає ті конструкції, і в тому числі геополітичні, своєю активністю, своєю хоробрістю і бойовим духом. І так само, як в лютому місяці ніхто з серйозних там аналітичних установ не давав Україні більше ніж 3 доби, ви пам'ятаєте, або там 2 тижні, наламали цю конструкцію. Точно так і зараз. Є спроба сформувати, підготувати громадську думку західну до саме таких сценаріїв, але я впевнений, що нас чекатиме четвертий сценарій з переходом Збройних сил України до контрнаступу. Пане Сергію, дуже вам дякую, що ви знайшли час доєднатися до марафону. Гарного вам дня. Так, на все добре. Це був Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці.